мы эту работу выполнили в 2021 году. Ми виконали усі роботи у 2021 році і направили звіти у Корейський інститут. Результати наших лабораторних досліджень їх влаштували. У процесі виконання робіт по договору 2020 року по випробуванню технологій поводження з радіоактивним бетоном та пінної дезактивації металу, Каєрі до нас звернулися для того, щоб ми випробували ще дві технології – поводження з графітом, а також дезактивації та видалення трансуранових елементів. Тож ми додатково провели ще два лабораторних випробування. Ми деталізували обсяг робіт, детально розписали усе у документах і у програмі проведення лабораторних досліджень. Зараз ми знаходимося на етапі виконання робіт по цим двом напрямкам. У нас у Кореї розпочався процес виведення атомних електростанцій з експлуатації, і ми накопичили різні види радіоактивних відходів. Однак на даному етапі нам бракує досвіду поводження з радіоактивними відходами у промислових масштабах та у польових умовах. На противагу цьому, тут у вас на ЧАЕС є велика кількість і різноманіття радіоактивних відходів, а також великий досвід у їх переробці та зберіганні. Такий факт є цікавим для нас, і з вашою допомогою ми можемо перевірити наші технології у реальних умовах. Як наслідок цього проєкту співпраці, ми очікуємо, що наші технології поводження з РАВ будуть і надалі розвиватися. Як Каєрі, так і ЧАЕС мають спільний інтерес у знятті з експлуатації та поводженні з РАВ. Тож на майбутнє ми сподіваємося, що ми продовжимо розвивати технології та досягнемо їх успішної комерціалізації. Інформація така імеється, що бажання у інституту або спеціалістів. Наразі є інформація про те, що спеціалісти Каєрі зацікавлені у продовженні подальшої роботи. Однак у деталях ми це ще не обговорювали. Я хотів би сказати, що ми детально обміркуємо їх пропозицію, оскільки це все додаткове навантаження та додаткові обсяги робіт. Звичайно, це все оплачується. Ми робимо це не безкоштовно. Інститут оплачує всі наші реактиви, робочі години тощо. Однак у нас є власні, доволі напружені плани по роботі лабораторії і її спеціалістів. Отже, спочатку нам потрібно отримати запит, потім детально обміркувати усе в частині того, як це вплине на нас і чи це нам вигідно. Технології, які нам пропонує Каєрі, ми досліджуємо не лише для того, щоб продемонструвати властивості корейських технологій виконання дезактивації окремих матеріалів. Причиною також є те, що у договорі співробітництва прописано, що ці технології ми можемо використати і для себе, звичайно ж, за умови виключно внутрішнього використання та непоширення. Тож, якщо нам буде цікаво, ми за цю роботу візьмемося. Розпростання і далі, а іменно для нашого підприємства, тому нам це, якщо буде цікаво, то, звісно, ми за це візьмемося.